фирма Glamour Kids Clothes. Сделала рекламу детячего костюмчика. Она прислала подарок. Видите, как красота. Класс. Спасибо вам великое. Рекомендую, наполегливо рекомендую эту фирму Glamour Kids. Тому що це якісні товари, відповідальні продавці, дивіться, які шарки. І шапочки. Ухі! А мені, пам'ятаєте, я вам попередню рекламу робила? Дивіться. Є хоч одна волосинка? Ага, не знайдете, тому що мех дуже якісний. Бачите, нічого не сипеться. А дивіться, як гарно зроблено на кнопочки. Чпок. Опа. І пов'язочки є. Опа. Клас, спасибо вам велике. Дуже класна річ, шапочка і шарфік. Всім рекомендуємо фірму Glamour Kids. Ссылку залишу в описании. Дякую вам.